Зараз я нарешті отримала посилочку від Milo Opt. Вона відкрита, тому що я перевіряла наявність на пошті. Ось таке воно все гарно запаковано, щільно. Ось все, що я замовляла, все перевіряла, все, в принципі, на місці. Ось так щільно запакована основа для милка, що вона не може ніяк пошкодитися та не потрапить в логоні. Декілька шарів плівки. Я взяла цього разу вперше ось таку основу. З ним ще не пробувала милку з молочком. Взяла таку формочку для бомбочки, але мені не сподобалось те, що вона ніяк не закріпиться. Ось така вона. Ну, вже коли зроблю, тоді вже кину майстер-клас, покажу. І ми з вами разом подивимося, як воно в це вийшло. Замовила таке це для декору. Ось такі моточку. Незручно, бо знімаю одною рукою, тримаю телефон в руках. Але дуже гарно виглядає, коли я вже брала. Замовила такі от аромати. Це дюшес і чорний виноград. Тільки що відкривала, дуже, дуже аромат такий насичений, дуже гарний. Замовила ще спирт зародишої пшениці. Масло воно мені дуже подобається. І у своїх виробах його часто використовую. І ось таку формочку. Дуже гарно, і милко виходить таке величеньке. Я замовленням довольна. Ще покажу відео, як я використовую це все.